Компанія Decalab, ми працюємо з самого початку, як вона з'явилася на Україні з нової генетики, це приблизно 2007 рік. Що ми вважаємо на сьогодні на Україні, вона найкраща компанія, яка найбільш представлена з найсучаснішими гібридами. У нас майже 100% насіння ми використовуємо компанію Decalab. Тому ми дуже задоволені, у них дуже гарна команда, нам все подобається.